Вітаю всіх. У нас нові правила. Починаємо новий сезон з вересня, як колись звикли на телебаченні. Мене звати Вадим Мурований. Сьогодні поговоримо про театр. У нас, крім того, що в інформаційному полі багато театру останнім часом у зв'язку з конкурсами, з черговим скандалом, до яких ми вже звикли, у нас, крім того, ще проходять в унікальній якійсь атмосфері, незрозумілі проходить фестиваль «Вересневі самосвіти», тому сьогодні про театр. В'ячеслав Вандрашик, радий, що ви знайшли час для того, щоб з нами поспілкуватися. Чинний директор Кіровоградського обласного музично-драматичного театру імені Марка Лукича Кропивницького. Я обіцяв, що я ще виговорю комунального закладу, але... Не академічно. Академічно, да-да, я перепрошую. І Сергій Компанієць, головний режисер фестивалів «Кропфест» та «Вересневі самосвіти». Людина, яка багато знає про театр, не тільки про наше взагалі. Тому мені здається, що достатньо у нас експертне середовище сьогодні. Перш ніж почнемо розмовляти, як завжди, результати опитування в соцмережах наших ми задали питання. Як думаєте, черговий конкурс на очільника театру «Корифеїв» – це драма, комедія, свій варіант? 27% респондентів вважають, що це драма. Переважна більшість, 67%, вважає, що це абсолютна комедія. І свій варіант, 6%, серед яких була трагікомедія, фарс, найбільше було фарсу. Я, до речі, теж, напевне, з цим погоджуся. Впорядкування авгієвих конюшень було навіть. Бидлоквартал навіть було. Трагедія для нашого театру і нашого міста. От такі були власні відповіді людей, які не погодилися з нашим розділенням. Дорогі друзі, експерти, люди, які театру присвятили багато свого життя, багато роботи, уваги. Скажіть, будь ласка, а що для вас? Перш за все, для вас, В'ячеславе. Для мене, мабуть, це і драма, і трагедія. Комедія, до речі, теж дуже складний жанр в театральному мистецтві. Але більш за все це драма, тому що перш за все страждає театр, колектив, імідж міста, області. Тому це для мене, мабуть, драма на даному етапі. І проведення цього конкурсу, цей тиск, все ж таки накладує драматичний відбиток на наш драматичний театр. Але хотілося б, щоб драма була на сцені, а не в житті. Як думаєте, черговий конкурс на очільника театру «Корифеїв» – це? Це. Поки йдуть суди, поки не проголосували депутат обласної ради, я думаю, що це детектив ще трошки так зберігається. Я щось думав, що ти так скажеш, ти завів так. Детектив. Прекрасно. Тим більше, та інформація, яка виходила там в тому числі від пана В'ячеслава, про те, що тиск є, про те, що там відбуваються якісь підкилимові оці всі речі, то я погоджуся. Але ж детективи теж різні бувають. Давай скажемо, комедійний детектив. Він як голий пістолет. Тож ж детектив тип. Скажіть, будь ласка, яка зараз доля, чи є якась реакція на ту петицію, яка, по-перше, підписана акторами театру? Була досить серйозна хвиля, в тому числі чергової громадської цікавості до цього питання. Чи вилилось воно в щось? Чи наша влада, як завжди? Другий ваш варіант, як завжди, але петицію довірили про тиск обласної ради на театр «Корифеїв» довірили розглянути обласній раді. Це перше, що стосується безпосередньо петиції. Думка громадськості все ж таки ігнорується категорично. Є такі випадки, що я просто йду по вулиці, до мене підходять люди, кажуть, можна ми вас обіймемо? Обіймають і йду далі, або хоч ми вас підтримуємо. І навіть 40 тисяч переглядів тільки мого звернення, а вибачте, 40 тисяч переглядів – це п'ята частина міста взагалі. Не спонукає до жодних дій і якогось намагання хоча б сконтактувати зі мною, поговорити, спробувати цей конфлікт якимось чином уже залагодити. Але зараз він вийшов на таку межу, зараз такий глухий кут для обласної ради в першу чергу, коли голова сказав, що нового директора призначать, а старого знімуть тільки обласною радою всі депутати, 64, це буде винесено на сесію. Зараз я чомусь цьому дуже починаю сумніватися. Мені теж здається, що він цим рішенням як би хотів легітимізувати
Цю штуку, щоб не розділити відповідальність на всіх депутатів. А так, але він і загнав себе в кут, тому що там треба, там далеко не одностайно все, і люди бачать, що відбувається взагалі. Бенефіціарів, мені здається, цих рухів, які там навколо театру, досить мало. Ми їх плюс-мінус знаємо, напевно, цих людей. Не будемо говорити, хочу, щоб наших з вами там адміністративних або якихось справах додалося проблем. А чому ви там назвали, а чому ви там назвали? Дивіться, Сергій Васильович, от як по-вашому, як могла би відреагувати нормальна демократична влада в демократичній країні? От давайте просто приберемо фактор війни і оцих на часі чи не на часі. От, наприклад, да? Я голова обласної ради, у мене є там якась підтримка, є чиясь ініціатива, я хочу зробити отакий от рух. І тут піднімається хвиля непорозуміння, хвиля відторгнення твого рішення. Як би ти, як нормальна людина, мав себе повести? На мій погляд, кожен крок залишає по собі якийсь слід. І повинна бути розмова взагалі про відповідальність. У кожного є своя відповідальність. Насправді, те, що зараз ми бачимо, що відбувається в театрі, відповідальних дуже багато за це все. І я б сказав, що навіть колектив відповідальний в деяких речах. За те, що ми прийшли. Вона ж історія, вона ж лінійна, вона ж почалася не з приходом пана В'ячеслава в театр, вона почалася набагато раніше. І вона продовжується вже певний час, ця історія. І тому, безумовно, у людей, які приймають рішення в обласній раді, в депутатів, у голови, у них є політична відповідальність, і вона так чи інакше, вони розуміють, що прийде через якийсь час, коли люди прийдуть на виборчі ділянки і так далі. Тому це питання таке, знаєте, тут дуже багато шарів відповіді на це запитання, на мій погляд. І я б хотів би говорити саме про таку відповідальність, тому що, знову ж таки, коли почалася, на мій погляд, ця вся історія? Коли почалися рухи якісь навколо головного режисера тодішнього театру, пана Курмана, коли пройшов перший конкурс, коли частина колектива підтримала його, частина не підтримала. От на цьому рівні я бачу відповідальність в тому, що колектив не прийшов до єдиної якогось рішення. І ці всі процеси почалися саме в колективі. Потім був другий конкурс, ми знаємо, там теж була відповідальність людей, яких зараз, наприклад, Сергія того ж Павловича, десь він теж розділяє ту відповідальність, тому що конкурс не відбувся, і там теж є свої моменти політичні, скажімо так, не без політичної складової все це відбувалося. І зараз це вже третій конкурс, третій етап всього-всього, і зовсім інші рішення приймаються іншими людьми, і вони відповідальні будуть теж за ці рішення, на мій погляд. От дивіться, я розумію, що треба глядачам нагадати, що перший конкурс відбувався було два кандидати, це Курман і Спінул, правильно? Він не відбувся, тому що не було кворуму, да? Ні. Тоді теж результати поставили під сумніви, і кандидати змушені були зняти свої кандидатури. Там суто процесуальна якась штука відбулася, так? Другий, який ми прекрасно пам'ятаємо, в якому ти теж приймав участь, це Дорошев, це Скрипник, Женя Скрипник, мабуть, наш друг, і наш друг Сергій Компанієць. Теж 4-4, правильно? Так. І теж, він, скажімо так, він не відбувається, не розуміють його там можливих або неможливих результатів, множить на нуль сам конкурс. Зараз третій раз об'явлений конкурс, при тому, що є чинний директор театру. На всякий случай, да? Як вони кажуть, щоб було законно. От ми зараз без цієї законності, геть не можемо жити, і нам треба цю законність утвердити саме в театрі Кропивницького. Добре, об'явили.
я все ж таки надіявся, і в одному з інтерв'ю ви казали, що будете приймати участь у конкурсі, і я думав, що воно якось так станеться. Ні, я не говорив, що буду приймати, я говорив, після закінчення воєнного стану я буду вирішувати, буду я приймати участь, не буду, але в незаконному точно не буду. Ну от, врешті маємо начебто законний, друга спроба Дурашева якраз і придає комедійності і оцього фарсу, як на мене. Ми ж пам'ятаємо всі, що Дурашев на другому конкурсі просто один в один взяв програму Спінула і просто показав і підписав як свою. От скажіть мені, кому... Перш за все, як ви думаєте, кому перш за все це потрібно? Оце все, це рухи, вони не потрібні театру. Ну, я не думаю, що пану Вандрашику вони потрібні. От Дорошеву я напевно розумію, для чого і кому. От хто бенефіціар і навіщо воно? Воно, мені здається, не дасть якихось політичних дивідендів. Ну. Воно взагалі нічого не дасть. Можна я спробую пояснити, що стосується безпосередньо конкурсу? Перше, конкурс оголосили, да, розпорядження голови від 3 серпня. В цьому розпорядженні чітко прописано, хто має бути членами комісії. Ну, якщо вони вже його оголошують, да, то має бути розпорядження. Згідно його розпорядження, це 3 людини від театру, які не є членами трудового колективу. Це 3 людини громадської організації. І безпосередньо депутати обласної ради, 2 людини, і 1 представник обласної військової адміністрації, 1 людина. В результаті з'являються 3 людини, які жодного відношення до обласної ради і до обласної військової адміністрації не мають. 15 серпня обласна військова адміністрація написала лист на обласну раду, де чітко вказала, що вони не дають свого члена комісії в зв'язку з тим, що вважають конкурс недоцільним і незаконним. Яким чином обласна рада надала повноваження цим театрознавцям з Києва брати участь, да, бути членами комісії? Це перше питання. Ну, як це відбулося? Хто їх уповноважив? І яким чином з'явилася ще людина, яка від обласної військової адміністрації? Це місце обласної військової адміністрації. Як вони туди посадили людину, яка не має жодного відношення до обласної військової адміністрації? Вона не представник її. Друге питання. Юрій Васильович в своєму інтерв'ю сказав, що якщо колектив підтримає Вандрашика, Вандрашик і залишиться директором. Був збір колективу. Колектив і протокол було, копію протоколу надано обласній раді. Колектив проголосував. Жодного проти не було, навіть Дорошов не голосував проти. Колектив проголосував не делегувати ці 3 особи, оскільки вважають конкурс незаконним, і ми б не хотіли цих 3 людей замішувати якісь незаконні дії. І мені, як директору, вони звернулись до мене, щоб я не приймав участь в цьому конкурсі, оскільки він є незаконним. Якщо я йду на цей конкурс, я його офіційно легалізую. Те, що я його не виграю, це 100%, тому що там, уже, ви ж бачили, навіть бумажки голова тримав, вже було продруковано, не прописано, продруковано, що за, там, що проти і утримались не буде. Тобто все вже було готове, просто вони б його легалізували. Зараз виходить ситуація, тобто все одно це розвалиться згодом, оскільки я елементарно зможу довести, що ці люди не мали права сидіти в комісії, а вони не мали. Як там з'явився Олексій Іванович Дорошов, ми всі розуміємо, знайти другого кандидата, щоб конкурс відбувся, вони не могли. Хоча той же Олексій Іванович, коли збирав таємничу прес-конференцію біля театру, він сказав, я на конкурс не піду, він це заявив офіційно, і ось він на конкурсі. Все. І дуже гучно заявив. Ну, я продовжу просто думку, потім питання. Мені здається, що от пан Олексій, він же, для мене це, оцей, пам'ятаєш слоган, який кругом висів по Україні, тому що послідовний. Ну, насправді його позиція... Тому що послідовна. Вона насправді досить послідовна. Він, ну, мені проще бачити таких людей, які... Ну, в нього є якась позиція? Є. Ну, насправді. Він її притримується? Він її притримується. Окей, ну, це нормальна ситуація, насправді. Ну, чомусь його трошки теж хентять, знаєте, ну... Є позиція у людини, окей, ну, там які вже рішення. А відносно того, про що ви казали, я повернуся взагалі до законодавчої бази. Тому що закон України про культуру, де частиною є саме правила проведення конкурсу, його розробляла досить розумна жінка.
І там все воно досить правильно продумано. Три людини, як ви сказали, в законі від балансоутримувача, три людини від мистецького середовища, скажімо так, і три людини від театру. Ви дивіться, який баланс правильний в цьому випадку. Тому що балансоутримувач – це про кошти. Чи повинен балансоутримувач мати там своїх людей? Безумовно, він виділяє кошти, він повинен знати, куди він виймає їх з кишені платників податків і передає в даному випадку театру. Є відповідальність? Безумовно. Чи є відповідальність у людей, які представляють мистецьке середовище? Безумовно. Вони в іншому спеціалісти повинні бути. Що вони слухають програму, думають, куди новий директор художній кіно буде рухати театр, в якому напрямку. Вони оцінюють ці моменти, не фінансові. Є три людини, які представляють театр, які представляють інтереси колектива саме в цьому. Щоб вони були так. Є баланс, дуже правильний баланс тоді в комісії. Люди слухають кожен своє, скажімо так, тобто фінанси. Куди рухається люди, театр? Які зовні, ти маєш на увазі з мистецького середовища, вони дивляться оцей зовнішній вихлоп того, що відбувалося, відбувається. Вони дивляться ретроспективу діяльності закладу. Так? Оцінюють взагалі перспективу мистецьку, ту саму мистецьку. Тому що це важливо. Людина, як приходить на конкурс, вона повинна розказати, що вона буде робити в фінансовому плані, які за 5 років здобутки будуть, що вона буде робити. От я повернуся до пана Сергія Корнієнко, правильно я називаю прізвище. Я, на жаль, не бачив його виступ під час самого. Мені було, правда, не цікаво цей конкурс, все було зрозуміло. Але я вчора послухав його виступ на ранкове шоу «Радіокультура», здається, так це називається. І там він таку привів метафору про те, що театр Корифеїв – це корабель, який штормить, він там тоне. І, насправді, це такий образ дуже класний. І він говорить про те, що людина розуміє там якийсь стан. Але якби я почув трошки більше, крім цієї метафори, що це за корабель? Це воєнний корабель, да, лінкор якийсь, який під час воєнного стану він воює, зараз у нас бойові завдання на фронті, на культурному фронті. О, я розумію, що це за театр. Якби він сказав, що це там круїзний лайнер, я розумію, що це люди прийшли відпочити там просто. Оперетта. Щось таке. Або це, наприклад, там рибальська шхуна. Я хочу, щоб ми там наловили риби, ми заробили гроші, театр потрібен щось. Це окей, це є якась перспектива. Зараз, поки я бачу якусь піратську шхуну реально капітана Флінта якого, знаєте, це що, Сергій прийде зараз в колектив, йому що потрібно? Попугає в свою яву, я знаю, що він майстер цитатних метафор. Правда, друже, дивіться. А мені, знаєш, зараз йде якась боротьба за цей сундук мертвіця, насправді, да? якісь такі трошки піратські штуки. Там же і бутилка рома. Обов'язково, йо-хо-хо. А мені, продовжуючи, я перепрошую, це не по темі, але мой плод світ із пісень і слов. Понимаєш? Бо у нас музично-драматичний театр. Безумовно. Я повертаюся до того, що людина повинна розуміти, куди вона буде рухати цей театр в цьому плані. Не тільки там фінансовому, але ще, зараз у нас війна, дуже важливо, що ви будете ставити, до чого ви будете. Це театр Корифей, він насправді дуже важливий. Ми кожного року, я оце чую, приходять вересневі самоцвіти, і у нас починають говорити про театральну меку. Оце всі мекають з року в рік, і нічого, крім цього, цієї театральної меки у нас немає, ми повторюємо одні ті ж самі слова, одне й те саме. А руху немає. Я хочу бачити в театрі рух. Я дуже критично налаштований на будь-якого директора, художнього керівника, тому що це моє місто, мій театр. Я хочу бачити рух. Я хочу критично відноситися до цього. І мені, не те, що це мені болить. Я просто розумію важливість цього бренду, який потрібно рухати. Ми повинні сприймати театр Корифеїв як бренд. І кожен бренд має якусь пролонгацію, якесь
якийсь маркетинг розвитку. Ось це важливо. На цьому конкурсі я цього не побачив. Вибачте, не побачив. Ну, ніхто цього не побачив. Я про конкурс. Ще два слова. Да. Я хочу от, спустити це в таку площину. От, я з Херсону, так? Я тимчасово переміщена особа. Ви всі мешканці Кропивницького. Обласна рада, представник мешканців Кіровоградської області. Запрошують 6 людей з Києва. За кошти, ну, ми ж не знаємо, скільки кому заплатили, як, яким чином вони сюди приїхали. За кошти мешканців Кіровоградської області. Ставлять київського режисера молодого директором і їдуть. Все. Ну, що ти не приїхав, Бенюк? 5 людей вирішили долю театру Корифеї в Кропивницькому. Все це під егідою обласної ради. Я не вважаю, що це є нормою. От я не вважаю. Тобто, ну, я вже мовчу про те, що відбувалося під час конкурсу, які образи летіли в бік і театру, і того ж Курмана, якого ви назвали, тому що я особисто з цією людиною не знайомий, але він мені погано нічого не зробив. І я собі не дозволив за 9 місяців жодного якогось негативного виразу в його бік. А тут розповідають про виставу, яку він поставив, причому в такій формі, ну, розумієте, як в дитячому садочку, що аза, гази, ви розумієте? І сидить актриса, яка грає головну, виконує головну роль, сидять актори, які в цій виставі. І, ну, так не можна поводити себе, це живі люди. І казати, що ми, давайте швидше, бо нам ще в Київ їхати. От я ж кажу, ситуація, 5 людей з Києва вибрали київського режисера. Ну, Олексій Іванович, я не буду коментувати цю подію. Все, і поїхали. Вони поїхали, обласна рада залишилась, театр Корифеїв залишився. Що далі? Ну, що далі, якраз і цікаво. Я доповню буквально два слова. Ви знаєте, ви згадали про комісію і про те, що Бенюк не доїхав. А попередній конкурс, там була аналогічна ситуація, ви не знаєте просто. Я зараз зрозумію, в якому плані. Мені здається, що відсутність члена комісії під час проведення комісії, це, знаєте, такий вже маркер порядної людини. На попередньому конкурсі була аналогічна ситуація. Я зараз передам привіт пані Ульяні. Ну, це те, про що я вже казав. Зрозуміло тільки одне, що нічого не зрозуміло. Не зрозуміло, от ви не хочете сказати, що хочуть отримати ті люди, які оцю воду варять, вони її варять, вони хочуть, щоб опинилася своя людина. Я чому кажу? Ви ж казали, що ви чужий. Так, а київський свій, значить. Так, київський свій. Я до чого? Значить, я, можливо, і опосередковано, але все ж таки, на один із конкурсів мені телефонували і просили, щоб я подався в цю комісію. На один із конкурсів, не буду казати на який, з точки зору Спілки журналістів України. Щоб я подався, я впевнений, що там, ну, до моєї, напевне, персони не було б питань, хіба що там звичний цей шахер-махер треба було б робити з цим, як воно, з жеребкуванням. Але в нашій країні після скількох виборів вони навпаки там на виборах не можуть це зробити, то вони хоч тут ці шахер-махери роблять. Це по-перше. І по-друге, я кажу, а що ви від мене хочете? Ну, щоб ви ж правильно проголосували. Я кажу, а як це правильно? Ну, от, дійсно, мене звали, вони думали, що я неупереджена особа, ну, який взагалі по барабану все це. Я сказав, що я не буду так. Ну, мені доведеться, я, по-перше, тут з усіма в цьому місці знайомий, і я не можу зробити щось таке, що я потім там буду перед собою. Так? А по-друге, я б точно в вашій ситуації був, коли я очолював обласне телебачення, стався Майдан, і мене просто позвали в один кабінет цікавий, і сказали, Вадим Жоржич, треба піти. І я, ну, прямо, ну, я здивався, а чому треба піти? Які до мене питання? Та немає до вас питань, ви просто не наш. От прямо ротом, прямо в очі. Немає до вас питань, ви просто не наш. Дежавю. І коли, да, коли я відмовився, то почалося. Почалися там пошуки, а де я був неправий, а де що. Нічого не знайшли. Абсолютно нічого не знайшли. І я таки залишився директором цієї телекомпанії ще там на, здається, майже 4 роки. Ну, бо знайти нічого не можна. І треба тебе тільки випхати якимось незрозумілим чином. І я так думаю, що... От скажіть мені, будь ласка, добре, поставили свого. Що далі?
Ми всі прекрасно знаємо офіційний бюджет обласного театру Корифеїв, театру Кропивницького. Ми знаємо офіційний бюджет. Ми плюс-мінус догадуємося. Я з Курманом нормально знайомий, і я навіть думаю, що можу сказати, що ми там в дружніх стосунках знаходимося. І з колишнім директором Єфімовим, нормально, ми спілкувалися, знаходили спільну мову. Я десь там плюс-мінус розумію, скільки офіційно, знову ж таки, там може бути спецфонд, скільки може заробити цей театр. Та там нема за що воювати взагалі, розумієте, з точки зору економіки, з точки зору політики, зважаючи на те, що 1000 там десь у нас театралів в місті, нехай там оптимістично 2000, які ходять в театр. Тут правда, давайте просто дивитися правді у вічі. Значить, політичного впливу, ніякої своєї політичної ролі, він теж, не виконає. Те, що їм до мистецької, до культурної, до якоїсь ще там суто театральної ролі цього закладу їм байдуже, я просто впевнений на 1000%. Та за що, вони борються? Тоді добре, я вам відповім на ваше питання. Є така думка, я в принципі з нею десь погоджуюсь, що йде певний політичний розрахунок за певні політичні рішення і голоси. Що коли відбувались події в обласній раді, то цей комунальний заклад був обіцяний певній політичній силі за певні політичні голоси. Все. Добре, я розумію. Оце я розумію, да? Благодарочка, да? Як до Донецьку, благодарочку принести. Принесли благодарочку. Що я з нею маю робити? Припустімо, що я оце хотів. Що далі? Це вже не важливо. Це вже не важливо. Політичних дивідендів немає, економічних дивідендів немає. Або не Але повинні. Можна через театр заводити кошти і потім їх виводити. Наприклад, дивіться, давайте чисто експеримент. Ставлять молодого перспективного режисера, причому що у нас, щоб розуміли, головний режисер, вакантна посада, і людина, яка стає директором на конкурсі, він режисер. І до адміністративної роботи він зовсім не має відношення. Він стає директором, відразу заводяться кошти, збільшення, наприклад, тої ж академічної надбавки до 100%. А хто під час війни це пропустить? А хто пропускає те, що відбувається, з цим же там водоканалом, ще з чимось, як це відбувається? Або з лікарнями, тобто ставиться свій, а потім туди заводяться кошти. Це ж якось відбувається. Чому це не може відбутися тут? Може відбутися. Чому не завести сюди кошти і потім їх звідси вивезти? Я зрозумів. Це абсолютно логічне пояснення. Ми розуміємо, що крім того, що там у мене з'явиться свій керований керівник, як би це тавтологія це не звучало, і потім я щось зможу зробити. Сергій Васильович, що можна зробити взагалі? Ти знаєш, я люблю якісь такі стратегічні речі і всеукраїнські речі. Взагалі дивитися на тенденції. Тому що насправді ситуація, яка зараз виникла в нашому театрі, вона є трошки і унікальною, і не зовсім унікальною. Чому? Тому що схожі процеси зараз йдуть в Київському театрі на горі. В театрі Коцюбинської в Чернівцях, в кількох театрах дуже схожі процеси. Але оцей театр прямого протистояння театру і балансу утримувача, він насправді, я бачу його вперше. І це дуже для мене, як стороннього такого, сторонньої трошки людини, мені цікавий цей кейс в тому плані, що він може перетворитися в всеукраїнський. Тому що ми тут побачимо, куди рухається український театр в правовому полі. Тобто ми завжди кажемо про якийсь рух там до сучасного театру і так далі. А зараз це чисто правова тема. І які будуть результати цього, вони насправді будуть цікаві для багатьох в Україні, хто займається театрами і так далі. Чим закінчиться ця історія? Це по-перше. По-друге, те, що ти казав про перечисляючи людей, і в тому плані, що ти згадав там свою роботу на телебаченні, обласному. Ти яскравий приклад того, що ми живемо багато років в цьому місті, і ми знаємо, в цьому місті є людина, є справа. Нема людини, немає справи. Так чи ні?
ти ну, був... справу ти можеш Ні, справа не правова. Справа, ти чим він займається. Ну, умовно кажучи, є людина, яка любить футбольний клуб, у нас є футбольний клуб, є баскетбольний клуб, є спорт, да? Є там в мистецькому плані людина, яка любить картини, художній музей, у неї є приватний художній музей, є людина, да? Тобто, немає цієї людини, пропадає справа, пропадає хореографія, мистецтво, живопис, театр і так далі, телебачення. Тому ну, у нас не так багато людей, які вміють чимось займатися ну, взагалі в Україні, скажімо, прямо і в місті в тому числі. Ну, немає у нас вибору менеджерів театральних, немає його насправді. Немає у нас великого вибору режисерів, головних режисерів. Коли, знову ж таки, я в цьому ефірі почув, що пан Сергій каже, якщо я буду директором театру, в Кропивницькому будуть найкращі режисери України. І я вже представив, що це Держипільський кидає, це Івано-Франківський театр приїздить сюди. А Багамазов театр Франка взагалі не бачить і йде на Кропивницький. Стас Жирков повертається з-за кордону, тому що він вже не цікаво ставити в Німеччині, а у нас є театр Корифеїв. Я навіть, я дуже здивований буду, якщо навіть Белуст у нас повернеться, я так розумію, що Сергій з ним, можливо, спілкується там по малому театру. Я буду дуже здивований, якщо він проміняє свій театр на театр. Ну, для чого ці популістські речі, я не розумію. Ну, насправді. Ну, у нас дуже непроста ситуація. Давайте про неї говорити, а не як завжди якісь малювати дивні замки оці. Воно не спрацює. Ну, люди, які займаються театром, все розуміють. Насправді. Всі розуміють. А до того, а тепер відносно коштів. Знову ж таки, це ж питання не про театр, це про питання не про мистецтво, це питання про кошти. Ну, я вже казав про те, що насправді і так і десь і повинно бути, тому що обласна рада повинна опікуватися коштами. Вона повинна розуміти, для чого вона виймає з кишені людей, які платять податки, і перенаправляє їх в конкретний театр. Я приведу кейс, який мені дуже подобається, Запоріжжя, Запорізького театру танців. Ви знаєте про Запорізький театр танців? Його не знає ніхто. Його не знають театрали, його не знають люди, які займаються хореографією. Він не просто є. А з ним відбулася цікава річ. Захотіли дізнатися, скільки містян в Запоріжжі знають про театр, Запорізький театр танцю. І вони провели опитування, дуже масштабне, вони дуже серйозно підійшли до цього опитування. В різних районах міста, велика вибірка опитаних. І вони дізналися, що про Запорізький театр танцю знає 0,09 містян опитаних. А тепер саме цікаве. При всьому цьому, який бюджет Запорізького театру танців? 12 мільйонів гривень на рік. Тому балансоутримувач повинен цікавитися, куди йдуть ці кошти. Але в даному випадку ми маємо підходити до цього питання з трьох різних сторін. Перше, що зробив театр для того, щоб про нього дізналися? Який там менеджмент? Яким маркетингом вони займалися всі ці роки, що при них ніхто не знає? Гроші виділялися, ніхто цим не займався. Друге питання. Що отримали містяни з того, що були виділені кошти? 0,009. Нічого. Нічого. І третє питання, воно таке трошки риторичне, але ж хтось був зацікавлений в тому, щоб 12 мільйонів виділялися на цей театр. Вячеслав Павлович, скажіть, будь ласка, чим от ви зараз очолюєте театр Кропивницького, чим він відрізняється від цього міфічного театру танцю? Ну, хіба що про нього знають всі? Ну, про нього знають всі. Що стосується саме фінансового питання, є звітність. І правильно каже пан Сергій, що хтось, комусь це було цікаво, і хтось це все прикривав, тому що звітність була, і вони бачили, що театр доходу області або місту не приносить, але 12 мільйонів на рік вони отримують. Є ця звітність, яку контролює безпосередньо у нас облрада, оскільки так вони наші власники. Друге питання – ті кошти, які заробляє театр, так? Контроль за ними теж
Є, їх контролює. Ну, по-перше, ми звітуємо і департаменту, і обласній раді. Ну, і цей контроль є. Тому що театр заробляє кошти, і зараз він став їх заробляти вдвічі більше. Ну, так склалося, що ми, слава Богу, змогли напрацювати глядача, відповідно, і коштів. І театр зміг собі дозволити паралельно ставити більше постановок. Да, це теж популяризація театру безпосередньо. Ми змогли дозволити собі поїхати там два рази вже в Миколаїв, ми змогли поїхати там в Олександрію, ми змогли поїхати в Черкаси, ми зможемо поїхати ще кудись. Тобто це все, ну, чим займається взагалі зараз театр? Ми працюємо на Кропивницький, на Кіровоградщину і взагалі на театральний рух під час війни. І ми цим працюємо, ми цим пишаємось. Наш слоган – працюємо на перемогу. Є певні моменти, які обласна рада, ну, як сталося з нами, про фінанси. Після того, як я відмовився писати заяву, через буквально тиждень до нас зайшла перевірка КРУ. Через тиждень. Особисто на мене зрозуміло, що нічого не накопали. Те, що вони там накопали чи не накопали, стало нецікавим, тому що на мене не накопали. І що зробили на сесії наступній? Розпустили КРУ. Да? Вони реорганізували цю організацію, яка на мене нічого не знайшла. Можливо, це співпадіння. Я не дуже в співпадіння взагалі вірю, але можливо співпадіння. Але, знову ж таки, нічого не знайшли. Питання. Якщо це був фінансовий аудит, правильно? Значить, ми все правильно робимо. Значить, ми рухаємось в правильному напрямку. То тоді, можливо, щось неправильно відбувається з іншого боку. Ми відкриті, всі наші звіти у вас є. Ви бачите, знову ж таки, те, що ми зараз змогли, да, матеріально-технічну базу оновити, закупити, все це іде, якщо це більше там, понад 100 тисяч, як зараз ми в проєктах купуємо велику залу, то це є для цього прозоро, для цього є певна документація. І в цьому плані перевірка нічого не виявила. І це була саме фінансова перевірка. Тому я думаю, що наш театр якраз відпрацьовує вкладені владою кошти і займається популяризацією театрального мистецтва як в Кіровоградській області, так і за її межами. Я вважаю, що ну, десь тисяча, ну може трошки більше тисячі людей ходить до нашого театру постійно, вважають себе театралами і так далі, і так далі. Хтось там іноді. Я вважаю себе дотичним до цієї спільноти. Я не можу сказати, що я часто ходжу до театру. Я хотів би ходити частіше, але я хотів би знати, що наш театр відповідає отому намальованому дуже багато років тому, намальованому оцьому якомусь монументу, як ти кажеш, театральній меці, да? Театральна мекка у нас. А театральна мекка для мене це як степова Еллада. І, як, і отакі якісь ще колись у 60-ті роки придумані якісь оці словосполучення, такі пафосні, якому, блін, хоч іноді треба якось відповідати. Так от, поки туди ходить тисяча людей, або ну півтори, ну навіть дві, це все одно дуже мало. Ми ходили на вулицю, вірніше, наші журналісти пішли на вулицю, як завжди запитали у людей, коли вони востаннє були в театрі. Давайте подивимося. Що дивилися? Ханума. А що загалом? Чи подобається вам ходити у театр? І що, можливо, є якась ваша найулюбленіша п'єса, вистава? Так, мені дуже подобається ходити у театри. Напевно, це була Ханума, саме така комічна і саме така цікава комедія і вистава. Я взагалі давно не ходила, тут мені запропонували, я вирішила сходити раді цікавості і мені дуже сподобалось. Планую останнім часом ще сходити. На жаль, ні. А чому? Просто не подобається? Ні, тому що, на жаль, якось то часу немає, то бажання немає. Не ходжу, на жаль. А чому? Просто останні. Не подобається? Ну, немає часу, мабуть. Останній раз це було 2013 або 2012 рік. Це була вистава, якщо не помиляюсь, Наталка Полтавка. Це ще було до війни. А зараз нам взяли білети, ми йдемо в суботу. Буде вистава 29 числа. Ну, я забула названня. Наш театр дуже гарний. Дуже гарний. Я була в Київському театрі, я була в Львівському театрі. Наш театр. Десь в років 10 останній раз була. Вчора дивився «Вільні метелики» і в понеділок дивився «Заборонений». Ой, як на мене, це, напевно, «Ханума» одне з найкращих. І мені дуже сподобалась прем'єра була, зараз скажу, за двома зайцями.
Мені прям дуже сподобалось. Тому що у нас, напевно, найбільш креативно підходять до свого діла. І, по-друге, що-що, а тут мені найбільше подобається, це взаємодія акторів. От тут у нас є декілька акторів, які між собою просто тільки, як тільки вони з'являються на сцені, просто розриває весь зал, і це просто бомба. Взагалі, так, в цьому році ходили на «Хайдушеву сім'ю». На вересневі самосвіти цьому році не виходить піти, на жаль, бо завантаженість по роботі. На новорічні свята обов'язково. Востаннє була в Києві на прем'єрі. Стараюсь наші прем'єри також відвідувати нашого театру. Мені от з останнього, що ставили наші, дуже сподобалась «Бондарівна» херсонського режисера. І в цілому я знаю, наскільки скандальне це місце. Собираємося в суботу ось йти на по Гоголю на «Вій», ну, в смислі, на п'єсу по Гоголю. Собираємося йти з дочкою в суботу. А в останній раз, ну, чесно говоря, зараз скажу, Наталку Полтавку, ну, це, мабуть, весною. Так, звісно. І ще подобається зараз, що оці вересневі самоцвіти приїжджають з других городів. І теж хотілося б побачити щось із Дніпра, з різних театрів, коротше говоря, це теж цікаво. До чого я хотів привести? От, всі все побачили, ну, десь плюс-мінус можна погодитися з усіма людьми. Той, хто не ходить до театру, завжди скаже, що йому немає часу, що він там зайнятий чимось іншим. Я не думаю, що там ці люди ходять або в кіно, або ще кудись. Ну, або, можливо, вони ходять в кіно замість театру. Чи є театр зараз отією необхідною багатьом людям річчю? Ми, до речі, пам'ятаєш, навесні минулого року говорили про це, про виховну або розважальну роль театру. От якби ми йшли від попиту на продукт, якби, умовно кажучи, зараз не було в Кропивницькому театру і от, взагалі не було. І була би необхідність, можливість його створювати. Чи створили б його, і чи він би відповідав ну, тим вимогам, тому ну, дійсно людському попиту. Тому що якщо це всього тисячу людей, ну, напевно, вивчили б. Вивчили б питання і сказали б, та ні, щось театр тут начебто не треба. А що вам, люди, треба? І вияснилося, що а давайте ми краще вкладемо бюджетні кошти в те, щоб, наприклад, відкрити зоопарк. Я абсолютно не шуткую. Я про те, що зараз людям потрібно. Да? Вони б туди дітей своїх повели аж бігом. Це дійсно, це кошти платників податків, це місцевий податок, це кошти у нас, які чомусь вкладаються от в цю галузь, яка врешті свого фінансового цього відбою не матиме ніколи, ще чогось. Так? А порахували б, я вам скажу, що напевно зоопарк би, можливо, відбився. Можливо, це був би цирк, який іноді нагадує нам різні установи. От скажіть, будь ласка, як ми зараз маємо собі, бо це іноді деякі люди називають в тому числі пережитками совкових підходів до чогось. Це як будинки культури, да? Будинок культури. Чи потрібна оця річ зараз в сучасному нашому житті? Чи є там в європейських країнах або десь там в розвинених західних країнах будинки культури, я не знаю. Я впевнений, що в КНДР вони дійсно є. І от тут, от ми вкладаємо, ми маємо щось отримати, ми зробили на це велику ставку. Як ми зрозуміємо оцю рентабельність, не фінансову, культурну рентабельність, рентабельність мистецьку, поза нашими з вами, як це, поза вкусовщиною. Тому що там режисера, якого я поважаю, дуже багато проєктів мені сподобалося. Ну, я про Івана Васильовича Курмана, наприклад, скажу. Що, а деякі мені абсолютно не сподобалися. Але я розумію, що це нормальна річ. І я з ним можу поговорити і про його «Чайку», і про його «Сорочинський ярмарок», і ще про щось. І я з вами би хотів би поговорити. Я мав би там мати на це право. Правильно? Про все це. От скажіть мені, ну, ми маємо вже виходити на фінал програми. Хотілося б, щоб він був оптимістичний, але скільки у нас оптимізму в цій нашій галузі? Ну, якщо особисто, що стосується моєї думки, 100%.
100%. Я людина театру, і я вірю в театр, я чітко знаю, що він потрібен, він просто необхідний. Є люди, і не тому, що зараз йде війна, є люди, які в театрі знаходять відповіді на багато своїх питань. Є люди, які бачать на сцені себе, да, зі сторони, і роблять певні висновки. Є речі, які ми через зі сцени кажемо людям, важливі речі, які вони потім понесуть і скажуть своїм дітям, сусідам, і це є важливим. Якщо от театр, да, колись створювали, ну, мабуть, все ж таки його більш створювали як розважальний. Зараз я вважаю, що театр виконує більш все-таки виховну функцію. Я впевнений в тому, що да, от соцопитування, ми щойно подивилися, що хтось був в театрі, хтось щось бачив, хтось давно не бачив. У мене була екскурсія, було в мене 40 дітей, я запитав, а яку ви останній раз казку дивилися в театрі? І мені двоє дітей сказали, ми дивилися оркестр ДСНС, який був, ну, бо батьки взяли з собою. І все, і вони жодної казки не бачили, хоча палітра доволі широка. Можливо, ми, ну, я кажу, ми не допрацьовували в цьому плані, що ми десь не доходили до глядача. Можливо, ми не там починали. Я просто знаю, що інші театри працюють трошки по-іншому, що є різні категорії людей, глядачів, і, можливо, ми десь ще не дійшли. Але для цього є зараз час, щоб дійти і довести, що театр необхідний. Під час війни, під час голоду був театр, театр був завжди, і він буде. Не буде нас, не буде от того цирку, що ви сказали, тієї установи, організації, вона може бути реорганізована по-різному. Театр все одно знайде форму, і він все одно проросте. І він буде. Я так думаю. Сергій Васильович, на якій останній виставі ти був в театрі Кропивницького? Дивись, друже, я трошки повернуся. Дивись, ти згадав пана Курмана, зараз він в Миколаєві. Так, так. В Миколаєві є зоопарк? Є зоопарк. Але там театрів більше, ніж в Кропивницькому. Так. І там, на жаль, для нас фестиваль «Хомолюденс» проходить на значно кращому рівні, театральний фестиваль. І створюється, ну, дійсно багато речей театральних, які можна показати всій Україні. І це не заважає функціонуванню зоопарку. Нужно розуміти, що театр, на відміну від зоопарку, має три дуже важливі функції. Це власне естетична функція, це психотерапевтична функція, і це дуже важлива на сьогодні націонал-творча функція. І замінити ці функції іншими якимись суб'єктами неможливо. Зоопарк, наприклад. Неможливо просто. Тому особливо зараз оця національна творча функція, вона, ну, дуже важлива. І коли ми говоримо про театр, мені подобається розглядати театр в трьох категоріях. Це театр про вчора, про сьогодні і про завтра. І я наведу свій такий один із любимих моїх прикладів. Я його наводив минулого разу, трошки в іншому контексті. Це класика української драматургії, п'єса «100 тисяч». І от ми можемо побачити її виконанні там Київського театру. І це буде вистава про вчора. Вона досить архаїчна, але добре зроблена. Є інша театра, іншого обласного економічного театру, яка така сама, але зроблена погано. Чи може бути Карпенко Карий сучасним? Ну, звичайно, можна. Його можна зробити сучасним. Давайте представимо собі, що головний герой – депутат. Може піти режисер на такий експеримент? Може. Може перемістити місце проведення цього дійства під стіни обласної ради? Запросто. Сучасно. І це буде сучасно. Він туди привезе технології, він туди привезе світло, він зробить якісь модернові декорації. І це буде сучасний театр про сьогодні. Це все важливо. Головне, якими інструментами користується режисер, і наскільки актуальна тема того, що він пропонує глядачу. Оце важливі речі. І тому театр завжди буде потрібен глядачу, тому що це, я завжди кажу, куди дивиться глядач в театрі? На дзеркало сцени. Це дзеркало, в яке він бачить себе, свого сусіда. І оце театр. Весь світ – театр, і навпаки, театр – це весь світ. І ті процеси, які ми зараз бачимо в нашому театрі, це процеси, які відбуваються не в театрі, це процеси, які відбуваються в Україні в цілому. Ми можемо просто все це перенести, всю цю ситуацію, на процеси, які проходять в Україні, і ми побачимо ті самі процеси.
ті самі процеси. І чому це сколихнуло? Ти кажеш про те, що досить мало людей там цікавиться театр. Потрібно зрозуміти, театр завжди був і є трохи маргінальною штукою. Це, ну, знаєте, як опера, я порівняю. Вона завжди така маргінальна. І театр теж. Він не для всіх, ну, на жаль. Для того, щоб він став для всіх, потрібно працювати, те, що ми говоримо, з дітьми, з лялькового театру. І тоді, можливо, він стане темою для більшості. Поки наразі це не так, на жаль. Але, ну, знаєте як, ми ж... От як ми робимо ремонт в квартирі, коли нам нема куди дітись? Ми виносимо з однієї кімнати якісь речі і починаємо там клеїти шпалери якісь, так? Потім якісь речі ми заносимо знову до цієї кімнати, переходимо. Ми повинні починати з чогось. Давайте маленькими кроками починати якісь перетворення чогось конкретного із невеликого. І потім, можливо, ми прийдемо до того повністю нової квартири, в якій ми хочемо жити. Але поки це, ну, це що ми тільки перші кроки робимо на цьому шляху. Так, це великий об'єм роботи. Я хочу, якщо ми вже Миколаїв згадали, Національний Миколаївський театр, так, там керівник працює 35 років. І от я його нещодавно вітав з ювілеєм, і він мені сказав, що ви вже всього все зробили, ви вже все досягли, що ви. А він каже мені, знаєте, що каже, він дуже освічена, розумна людина. Він каже, це тільки початок шляху мого театру. Я тільки починаю його розвивати. 35 років, національний, все, репертуар, все чудово. Він вважає, що 35 років це тільки був такий, він плацдарм зробив для початку розвитку театру. Тому, ну, театр віками розвивається, театр іде і має свою велику історію. І, до речі, на фестиваль «Вересневі самоцвіти», якщо ви згадали про Курмана Євгена, то мала приїхати вистава художнього театру «Наше містечко», саме режисера Курмана. І от коли вони подали заявку, і я включив, звісно, що чому ні, цікавий проєкт, сцена на сцені, в нас ще такого не робили, ну, мені стало цікаво. То мені зразу почали казати, ну це ж Курман, це ж колишній головний режисер. Ну і що? Причому це мистецтво. Чи це Курман, чи це інший режисер, яка різниця? Це цікавий проєкт, я подивився відео, подивився, почитав про виставу. Чому ні? Ми маємо право це бачити. Але, ну, вони не приїхали по іншій причині. Тому що не виділили фінансування, ми не змогли, ми не розмістимо людей. А є ще таке поняття, як комендантська година, і вони просто фізично не доїдуть до Миколаєва. Але мені було б цікаво, навпаки, побачити такий проєкт, сцена на сцені. От вчора у нас на фестивалі був, я ж кажу, Академія руху. Жодного слова в виставі. Наші глядачі сиділи здивовані, вони не зрозуміли відразу. Але потім вони в захваті залишились. Вони не могли виказати своє оце, розумієте, в них був такий внутрішній сплеск, що вони не могли виказати, їм повітря не вистачало. І вони, як таке можливо? І це їм розповідали, як це створювалося, як ведеться робота над образом. Просто глядач поспілкувався. Це було цікаво. Тобто театр – це пошук. Це постійний пошук нових форм. Це постійний пошук можливості спілкування з глядачем. І я вважаю, що театр, якщо скільки вже тисячоліть він є, то він буде продовжувати жити. В інших формах, можливо, але буде. Є ще більш оптимістична нота в тебе? Більш оптимістична нота? Ну, ще вище, щоб... В мене є більш оптимістична нота. Вона, знаєш, яка? Вона, для мене, це головний такий підсумок, взагалі, останнього часу, це така тиха мужність українських митців, які без зайвого розголосу взяли в руки зброю і пішли захищати батьківщину. Це головний оптиміст, ну правда. Це зараз ті люди, які зараз на фронті, які боронять ці всі здобутки наші мистецькі, так, дають нам змогу говорити про український театр. І насправді це саме головне, це саме оптимістичне, як на мене. Ну, бачите, існує ж там відомий всім вираз, що під час війни, вірніше, коли говорять пушки, гармати, мози мовчать. А є ще вислів Цицерона про те, що під час війни закони мовчать. Оце, ну, мені здається, що от музи у нас не мовчать, бо навпаки, я бачу під час війни навпаки підйом і патріотичного, і не тільки настрою, а творчості в тому напрямку. Не наче прорвало. От все по-новому. Нічого, ну, насправді нічого по-новому.
Ні, ну серйозно, ну для тебе, як для людини більш там, ти знаєш... Ти погодишся зі мною, що під час Першої світової війни це був такий всплеск творчості, літератури, всього на світі. Це Перша світова війна, яка дала там масу класичної літератури і так далі, і так далі. Те саме відбувалося під час Другої світової війни. Ну, тому я не погоджуюсь з тим, що і зараз теж мистецтво мовчить, музей мовчить. Я ж кажу, що не мовчить, що навпаки, бачу підйом і бачу якийсь прямо всплеск такий, да, можна так сказати. Дай Бог, щоб він протримався якомога довше. Я бажаю всій цій історії хеппі-енду. Звичайно, що для вас хеппі-енд – це зрозуміла річ, але я перепрошую, я бажаю хеппі-енду всьому нашому театру, бо ми його знаємо 1000 років. Для мене мій дуже поганий і негативний театральний досвід почався саме з цього театру. Я подивився там таку виставу, яку нікому не бажаю, просто я не знаю, як таке можна було поставити. І потім, як Сергій казав, довго лікувався різними іншими речами. Потім все стало по-іншому. Я горжуся, що у нас саме такий театр. Я дуже часто кажу, що, напевно, над нами нависає оця його корона велика, на якій написано «Театр Корифеїв». І мені здається, якби її не було, якби просто ті ж самі чиновники у своїх оцих штуках не зробили таку річ, розумієте, яка не стосується ні мистецтва, ні театру, нічого. Це як ото, ми гордимося, що це туристичний магніт. Але цей магніт до такого нас зобов'язує і таку на нас відповідальність накладає, що йому треба, відповідальність. А це дуже погано. Мені здається іноді, що це і режисерам заважає іноді, да, бо є люди там про якісь постановки, які кажуть, що та ви що, та так з Скорпенським не можна. Так не можна з Скорпенком. Ви розумієте? І оце воно. І я хочу, щоб воно закінчилося врешті-решт. Щоб саме головне, щоб у нас в нашому театрі завжди були аншлаги, щоб я побачив врешті ту чергу за квитками там до наступної вулиці. Таке колись було, пам'ятаю. Друзі, я дуже вам вдячний за цю розмову. Чи ми, якщо ми щось забули сказати, і там є ще пару днів у фестивалю. Ви кажете про чергу. Насправді та ж Ханума, про яку багато людей казали, що бачили, на неї черга стоїть. Зараз ми вийшли в продаж, і квитків вже майже немає. При тому, що ми просто виставили виставу на контрмарку, ми не робили ще рекламу, ми ще над цим не працювали, бо вона зараз вересневі. Але вона користується попитом. Я думаю, що великий поштовх ще дали, знаєш, насправді переселенці. Я досить багато бачу переселенців, які почали ходити в театр, так, для яких це щось нове. І це такий теж фактор дуже значний того, що ви кажете, що люди почали більше ходити. Я бачу там інших людей зараз в театрі. Ну, слава Богу. Я вітаю всіх кропивничан, всіх жителів Кіровоградщини з тим, що все ж таки перший театр у нас, що є у нас такий туристичний магніт, нехай він відповідає нашим сподіванням і нехай все буде добре у всіх акторів, у всіх людей, які люблять театр як мистецтво, а не як щось там, про що ми сьогодні говорили. Це були «Нові правила». Я Вадим Мурований, В'ячеслав Вандрашик, Сергій Компанієць. До наступної зустрічі. Дякую.